У театрі імені Пушкіна відбулась прем'єра спектаклю «Три сестри» за одноіменною п'єсою Антона Чехова. Докладніше про виставу розкажуть наші журналісти. Вистава «Три сестри» з перших хвилин занурює глядачів у атмосферу світлої ностальгії. Головні героїні «Три сестри» мріють про повернення в дитинство. Коли всі мрії здавались здійсненими, а кращі роки їхнього життя були ще попереду. Текст Антона Чехова залишився недоторканим. Сам же спектакль побудований на спогадах та образах з дитинства. Я поставив спектакль в чеховському духі. Ми зберігали повністю текст, структуру тексту, логіку тексту, але та естетика, в которой этот спектакль существует, она очень современная, необычная. В спектакле очень много каких-то тонких интонаций, необычных таких моментов, где играется на полутонах, на много очень статики, очень много тишины, очень много пауз. То есть особенность этого спектакля в том, что создается как раз вот та самая чеховская атмосфера. У виставі задіяно 11 акторів. Всі вони десь созвучні зі своїми персонажами, говорить режисер. Ми розбираємо роль, йшли більше від себе, ніж від придумування персонажа як такового. Вот, поэтому моя Ирина, она несколько другая, чем ее обычно представляют в театре. Она не инфантильная хохотушка, скажем так, а достаточно прагматичная, достаточно иронизирующая над собой, над жизнью, над семьей, над окружающими девушка. По театральним міркам виставу поставили дуже швидко, за півтора місяці. При цьому репетицій було небагато. Була потрясаюча обстановка репетицій. Один із любимих режисерів «Середин», який поставив цей спектакль. Потрясаюча команда була, потрясаючі ребята. Настільки тут возрастних два чоловіка. Работалось очень легко, очень прекрасно. Виставу «Три сестри» всі бажаючі зможуть подивитись до кінця грудня. А я, на самом деле, никогда ничего не делал. Как вышел из университета, даже пальцем о палец не ударил, ни одной книжки не прочел. А читал только одни газеты и журналы. Юлія Котелевська, Дмитро Позняков, «Вечірні новини».